Цього літа ми почули, здається, рекордну кількість заяв від влади про необхідність позбуватися російського впливу. В першу чергу це стосується правоохоронних органів. Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Дуже погоджуюсь із президентом. І з головою Служби безпеки України теж. В умовах повномасштабної війни наявність агентів РФ в будь-якому державному органі є суцільно неприйнятною. Для нас немає винятків. Ми будемо й надалі викорінювати ворожий вплив будь-де. От тільки традиційно є кілька «але». Ці заяви не стосувалися ворожого впливу будь-де. Вони стосувалися підозр щодо наявності такого впливу в Національному антикорбюро і активізувалися якраз під гучне розслідування про крадіжки на енергетиці. Цьому передувала ще одна хвиля пошуку російських слідів. Вона теж не була загальною, а стосувалася цілком конкретних кандидатів на цілком конкретну посаду нового керівника Бюро економічної безпеки. Це дуже важливий для банкової орган. Може, тому незручних для ОП учасників ледь не щодня атакували анонімні телеграм-канали. А далі конкурсна комісія і взагалі відмовилась затверджувати переможця, колишнього набушника Олександра Цивінського. Бо нібито отримала лист від СБУ про російське громадянство його батька, а відтак повідомила і про безпекові ризики. Втім, вже після скандалу, який почав набирати обертів, з'ясувалося, що цей лист встигли знищити, а сама Служба безпеки заявила, що підстав для непризначення Цивінського немає, тож переможця в результаті на посаді затвердили, але оці кляті «але» продовжують переслідувати. Бо з цього всього випливає, що дуже-дуже активна боротьба з російським слідом починає вестися тоді, коли це стосується вкрай важливого для банкової питання. От, наприклад, коли лізуть набушники не туди, чи коли перемагає на конкурсі трохи не той кандидат. Ніяким чином не намагаюся применшити здобутки і роботу СБУ, які насправді переловили вже купу крутів в різних структурах. Просто завжди дуже помітно, коли йдеться про серйозну роботу, а коли про трохи театралізоване дійство. А ідея ж насправді чудова. Ще раз пройтися по ключових правоохоронних органах. Не лише НАБУ, САП чи БЕП, а по всім, включаючи саму службу. І перевірити хоча б керівний склад на наявність отих самих російських впливів. Тим паче певні критерії вже ж і названі. Наявність родичів з ворожим громадянством, взаємодія з росіянами, або, що ще гірше, отримання від цієї взаємодії якоїсь вигоди. І я вже навіть готова розказати про одного з потенційних героїв такої перевірки. Герой топовий. Один з поліцейських керівників. З органу, який я в останні пару місяців регулярно згадую в своїх матеріалах. Протидія проросійським угрупованням, які намагаються атакувати інформаційні ресурси державних органів України, а також приватний сектор. Так, з департаменту кіберполіції, де один з заступників керівника, схоже, має дуже давні, дуже родинні і дуже вигідні російські сліди. Я Оля, ви на Бігус.Інфо, і це вже наш аж 4-й випуск про Кіберпол. Переказувати всі не буду, навіть коротко. Лінки ви можете знайти в описі під цим відео. Там про дороге, красиве і незадеклароване. Ну а сьогодні ж час перейти до огидного. Але давайте не міняти традиції. Перевірте, чи ви підписані на наш канал, тисніть підписатися, якщо досі ні, а ще на дзвіночок і вподобайку. Так ви не пропустите наші наступні відео, а YouTube їх рекомендуватиме більшій кількості людей. І от тепер давайте починати. Я дуже би хотіла познайомити вас із нашим сьогоднішнім героєм, так би мовити, особисто. Але ж от біда, ні він, ні його колеги знайомитись зі мною вперто не хочуть. Тому буде так. Володимир Криволапов, заступник начальника департаменту кіберполіції. Зловмисники створили веб-ресурс. В Кіберполі Криволапов не дуже давно. Прийшов сюди у 2023-му і відразу отримав посаду заступника. За даними медіа, він раніше працював у Донецькому управлінні по боротьбі з економічними злочинами. Далі став заступником начальника управління в департаменті захисту економіки Нацполу. До слова, дуже солідний був департамент. Жирний, як таки прийнято називати. Його колись очолював Ігор Купранець, який після звільнення став чи не мультимільйонером, з купою бізнесу на рідні і дуже дорогими активами. Ми недавно розповідали, як купранці освоюють Закарпаття, розвиваючи там, зокрема, лакшері-готельний бізнес.
Бачите ось ці однотипні будиночки, що згуртувалися на горі. Частина з них теж купранців, а якщо конкретніше, оформлені на батька екс-поліцейського. У 2018-му Криволапов опинився вже в Державному бюро розслідувань. Воно тоді тільки не запрацювало, але вже встигло потрапити у гучний скандал. Там був і заздалегідь опублікований список переможців, і дивні та дуже короткі співбесіди з кандидатами, і відсутність гострих запитань. Словом, виглядало це все якось так собі. Народний депутат Дейдей був відсутній на співбесіді з іншим кандидатом Володимиром Криволаповим. Утім, це не завадило йому проголосувати «за». Криволапов Володимир Михайлович. Хто за? 7. Тоді ж претендентів перевіряли ще й активісти всеукраїнського об'єднання «Автомайдан». Вони роздали їм так звані мітки ризику. Криволапов, наприклад, отримав жовту. Це означало, що в активістів виникали питання щодо його декларації та джерел доходів. Він вказував там 2 квартири в Донецьку і 1 в Києві, щоправда, орендовану. І туарег, на якому люб'язно дала покататись матір. Втім, Криволапов все одно отримав посаду керівника управління оперативних розробок. Але протримався там не дуже довго. З посади пішов і зайнявся адвокатською діяльністю. Ну а в 2023-му вирішив повернутися на держслужбу, одразу сівши в крісло замкерівника Кіберполу. Якщо сильно не придивлятися, то може здатися, що в декларації посадовця не сильно щось помінялося. До квартир в Донецьку додалися ще київські. Ще з'явилася Ауді. Належить машина дружині, точніше особі, що спільно проживає, Наталії Криволаповій. Їхнє сімейне життя в якийсь момент дало тріщину, чи скоріше тріщинку, бо жінка залишилась в декларації посадовця, хоча вже і в статусі співмешканки. Звісно ж, як і більшість дружин поліцейських начальників, Наталія займається бізнесом. Якщо вірити декларації Кібера, вона мінімум з 2017-го отримувала доходи від підприємницької діяльності. Це приблизно по кілька сотень тисяч гривень на рік. От під кінець 2022-го назбирала на авто. Вартує воно, як декларує сам Криволапов, 2 з гаком мільйони гривень. Цікаво, що грошей вистачило і на нову квартиру. Цікаво, бо йдеться про помешкання в ЖК «Медовий». Це не щось суперлакшері, але й не ноунейм десь на околиці. Звичайний середняк в Солом'янському районі з дуже київським прайсом. От тільки якщо вірити декларації Криволапова, коштувала квартира тут дешевше паркомісця – близько 1 мільйона гривень. Що й логічно, треба ж якось це все натягнути на офіційні доходи. Тому так, звісно, віримо. Квартира в хорошому районі Києва за 1 мільйон гривень. Та вже по селах в області таких цін немає, мені здається. Коротше, за рік та квартира була вже продана. Втричі дорожче. Дуже відчувається підприємливість, правда? Але ви оце дивитесь зараз і думаєте, не вражає, коли вже щось реально цікаве. І якщо така думка дійсно промайнула, то вона прямо вчасна. Якраз переходимо до цікавого. Медовий за 1 мільйон гривень – то таке, забавки. Криволапови ж мешкають геть в іншому місці. Знайома Ауді. Так, та сама, що належить Наталії. Виїжджає вона з одного з найвідоміших в Києві житлових комплексів – французький квартал. Ви 100 разів про нього вже чули і в наших ефірах, і в ефірах колег. Це Печерськ. За даними сервісу Лун, ще й бізнес-клас із закритою територією. І цінник солідний. Хоча квартири від забудовника тут вже давно розпродані, прайс можна порівняти із вторинкою. Криволапови, наприклад, мешкають в квартирі площею 140 квадратів. Такі зараз коштують понад 530 тисяч доларів. Так, я не промахнулася з ноликом. Майже 23 мільйони гривень. Звісно ж, ні йому, ні дружині, колишній дружині, ці квадратні метри не належать. Власником ж є, тут я зацитую декларацію, іноземний громадянин Сергій Криволапов. Не треба бути Шерлоком, щоб припустити, що це родич поліцейського. Якщо ще конкретніше, це його брат. Тобто заступник керівника Кіберполу з родиною живе в квартирі за $500 000, що записано на його брата-іноземця. Цікаво. Чи мав він якийсь бізнес? В Україні ні. Ні фірм, ні ФОПів ніколи не було і нема. Але ж ще раз, поліцейський вказує його як іноземного громадянина. Піднятися можна ж на багатьох речах. На виноградниках у Франції, на бізнес-консалтингу в Англії, на айтішці в Естонії. Але ні, в нашому випадку все не так романтично. Давай, не бери, не бойся. Залазь давай. Ось це і є Сергій Криволапов.
А ось він же в кадрі. Роздивились? Тепер ще щось покажу. Так, ви не помилилися. Це російські номери. І це його авто. Бо що? Бо живе Сергій. Перепрошую, Сергій. В Росії, якщо точніше, в Іркутській області. Родина там давно, щонайменше з 2016-го. За допомогою агрегаторів злитих російських баз даних нам вдалося дізнатися, що саме тоді Криволапов зареєстрував картку лояльності в одному з російських мережевих магазинів. В 2019-му страхував машину. У 2020-му його молодша донька пішла в 1 клас. Там же, в Росії. Ось на цьому фото із 1 вересня вона фотографується на фоні школи. Це дуже схоже на другу школу в посілці Магістральний. Старша донька на той момент навчається в університеті в Іркутське. В 2023-му публікує фото із дипломом звідти і там же починає займатися наращуванням рісничок. Подорожує родина теж по Росії. І дуже по-російськи. Куда мы мчим? Зачем? В соцмережах дружина Криволапова ділиться фотографіями з Ольхона, Байкала і Ліствянки. Це, якщо що, теж в Іркутській області Росії. За даними тих самих баз даних, Сергій Криволапов має і російський паспорт, і російський ідентифікаційний код, і СНІЛС. Це страховий номер індивідуального страхового рахунку. Використовують його, зокрема, для нарахування пенсійних внесків. І от десь в метушні цього захопливого російського життя Сергій у 2018 році знаходить хвилинку заскочити в Київ, вкинути грошей в дорогу квартиру і погнати в свій магістральний, щоб жив у цій квартирі брат-правоохоронець. Звучить не те, що нереалістично, звучить навіть дещо тупо. Ну бо для чого родині, яка робить та публікує такі фото, житло в Україні? І оця ситуація, де хорошого варіанту немає. Недарма ж в декларації кіберполівця брат вказаний як іноземний громадянин. Просто іноземний громадянин. Не громадянин РФ, а іноземний громадянин. Бо якось встидно і трохи небезпечно писати, як є. Якщо житло дійсно його, то виходить, що топ з Нацполу живе в дорожезній хаті брата з російським паспортом і з родиною, обвішаною георгіївськими стрічками. А якщо не його, то виходить, що сам кіберполівець звідклясь взяв купу грошей, купив хату і повісив її на брата росіянина, сподіваючись, що ніхто не полізе дивитися. Що брати? Ну, але й це ще півбіди. Бо дорожезна хата в родини тут не одна. Є ще. У 2020 році власницею ще однієї 100-метрової квартири в цьому ж французькому кварталі стала і матір правоохоронця. На той момент житло без ремонту тут не могло коштувати менше 7 мільйонів гривень. Жінка проживає на нині окупованій території і до повномасштабного вторгнення, схоже, займалася поселенням туристів, які приїжджали на Азовське море. Принаймні про це свідчить один з кведів, вказаних при реєстрації свого ФОПа у 2018 році. Ось тут дозволю собі ліричний відступ, щоб відмітити, як багато в цій історії крутиться навколо 2018 року. Матір реєструє ФОП, дружина стає співмешканкою, а брат-росіянин купує дорогу квартиру і віддає брату-правоохоронцю. Сам наш герой в той рік закінчує працювати в департаменті захисту економіки, без сумніву, одному з найбільш корупційних в усій системі Нацполу, і починає працювати в ДБР. Погодьтесь, для одного року це забагато, щоб бути просто низкою випадковостей. Менше з тим. Курортний бізнес, безперечно, прибутковий. Але ще раз, ФОП жінка зареєструвала у 2018 році. Ліміт для підприємців другої групи в ті роки становив 1,5 мільйони гривень на рік. Якщо Криволапова працювала прямо по максимуму, то до 2020-го могла б офіційно назбирати на половину того житла. Це якби не платила податки, не купувала продукти, не лікувалася. Коротше, не витрачалася би на щось інше взагалі. Доклався батько? Ну, це навряд. Батько Криволапова залишився на окупованій території, коментує дописи своєї російської частини родини і стежить за проросійськими і явно пропагандистськими спільнотами у соцмережі ВКонтакті. Погодьтесь, питань є вдосталь. Цікаво, а що по відповідях? Давайте почнемо із квартири брата.
У 2017 році мій брат Криволапов Сергій Михайлович, який ще з 2001 року у зв'язку з одруженням переїхав до Росії, а саме Іркутської області. Розуміючи стан моїх сімейних справ та після нашого попереднього з ним спілкування, вирішив інвестувати свої власні грошові кошти у новобудову Києва з метою допомогти брату та отримання прибутку від перепродажу вказаного майна у майбутньому. Яка щедрість! Попри це, кіберполівець каже, що з братом не спілкується, щоб у нього не виникало проблем там, на Росії. Цікаво, а кому тоді дружина, чи як її правильно назвати, співмешканка кіберполівця, сплачує за оренду? Питання риторичне. Щодо другої квартири у французькому кварталі, то матір її купила для себе. Лише за період з 2019 по 2020 рік сукупний дохід та їхні власні заощадження склали 4 мільйони 315 тисяч 820 гривень, що станом на 2020 рік становить трохи більше 155 тисяч доларів США. Ага, але ж ми бачили ціни на квартири у французькому кварталі, і цього аж ніяк не вистачило б на хату такої площі, в якій, до слова, вона і не проживає. Наприкінці січня 2022 року мої батьки поїхали із метою можливого продажу будинку, який їм належить. Однак у зв'язку із повномасштабним вторгненням Росії на територію України 24.02.22 року вони не повернулися у місто Київ. Отож, що ми маємо? Є брат-росіянин, який пустив кіберполівця пожити в свою дорогу квартиру на Печерську. Батьки кіберполіцейського, які нині перебувають на окупованій території. І отут я прям не знаю. Погодьтесь, це дуже вагомий важіль впливу на топ-кіберполіцейського, який працює в правоохоронному органі, що має доступи, зокрема, до українських державних порталів, реєстрів та баз даних. Хіба це не ті ж самі російські впливи та ризики для національної безпеки, про які ми так багато чули впродовж останніх місяців? Якщо чесно, на 4-му випуску про топів кіберполу в мене вже закінчились ідеї для якихось креативних висновків. Біс його знає, що тут підсумовувати. Вся верхівка кіберполу – це якась абетка для розслідувачів. Псевдоколишні дружини з купою бізнесу і хатами. Їхні максимально заможні батьки, які цю заможність майстерно приховували все життя і розкрилися тільки в якийсь певний момент. Дорогі тачки, дорогі квартири і от, будь ласка, ще трохи рускомірної рідні. Ну і все це на тлі купи скарг на побори зі сторони того самого кіберполу. І ось тут доречно ще раз згадати заяву президента. Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливість має стати більше. Іронічно, але у випадку кіберполу треба і щоб антикорупційна інфраструктура попрацювала. І, як виявилося, від російських впливів почистити теж не завадить. Цікаво тільки, чи зверне таки хтось увагу. Мені здається, що тоді б справедливості дійсно стало більше.